У Кропивницькому на набережні встановили 40 обмежувачів дорожнього руху. Там зупинялися вантажівки, що перевозили зерно до місцевого переробного заводу. Тепер проїзд заблокували бетонними обмежувачами. Ось тут, під Ковалівським мостом, збиралися на стоянку зерновози. Після себе залишали витоптаний газон та сміття, говорить начальник спецінспекції Андрій Максюта. Тепер тут стоять обмежувачі дорожнього руху. Вага одного – 135 кілограмів. Встановили їх підприємство, до якого приїжджали вантажівки. Після звернення спецінспекції. Перетворили дане місце у відстійник для фур. По кілька днів вони, стоячи в черзі, засмічували в даному місці територію набережної, річку та прилеглу до набережної територію. Від життєдіяльності водіїв залишалося постійно дуже багато сміття. Це і упаковка, це і банки з-під мастил, тому що тут і міні-СТО вони влаштовували, і таке інше. Це все комунальні служби мішками систематично виловлювали з річки Інгул. Дійсно, обмежувачі дали свій результат, поки дали. Можливо, буде щось по-іншому. Я все ж таки маю впевненість, що їх не покрадуть. Я все ж таки маю впевненість, що їх не повідсувають. Я все ж таки маю впевненість, що ми на даній ділянці, на даній території навели лад.